Вітаю. Сьогодні в нашій студії співачка Руслана Лжичко і кандидат народні депутати України Олександр Шевченко. Півгодини найближчих ми будемо говорити з ними. Добрий вечір. Добрий вечір. Доброго вечора. Ну, для початку хотіли раді бачити вас і в Івано-Франківську в цій студії. Яким чином ви опинилися, яким вітром занесло вас сюди? Я можу сказати, що це перший мій приїзд після Майдану, як і до Львова. До рідного Львова, до рідної Франківщини я дісталася тільки зараз. Це, рахуйте, з листопада місяця мене не було в наших краях. І я приїхала для того, щоб, в принципі, зробити корисні речі. Зараз наш регіон потребує, напевно, мобілізації, як ніколи. Через те, що на наші плечі, напевно, вся доля патріотизму зараз лягла. І якщо наш регіон не буде випромінювати, пульсувати ці основні принципи цього патріотизму, такі, в які ми свято віримо і дуже хочемо, щоб ці принципи не засинали ніколи, принаймні, в нас самих. І заради чого ми були на Майдані, очевидно, все, що я пережила, я хочу, щоб ми з друзями разом реалізовували. І зараз час якраз таких людей, які чекали, коли настане наш час. Я думаю, наш час вже настав, і нам пора діяти. Давно знайомі з Русланою? Може, достатньо давно. Ви взагалі на Прикарпатті зараз, ви кажете, ви приїхали вперше за такий довгий період. На Прикарпатті зараз, в даний час, відбувається підготовка людей, є неподалік база, власне, бойова підготовка в цей складний час для країни, а на Буковелі лікуються ті, хто був на Майдані поранений. Тобто, чи ви маєте намір відвідати цих людей, чи ви будете з ними якось говорити про щось? Буковель і в Олександра я була якраз перед революцією. Це був весь вересень. Ми їздили тут довкола по Гуцульщині і збирали, записували найстарших людей. Це в мене була остання ця фольклорна експедиція, після чого вже буквально за якийсь час, за місяць, вже опинився Майдан. Я зараз приїхала якраз до Саші, щоб ми перше зустрілися після цього періоду, порозмовляли і вирішили, які можуть бути корисні від мене речі. Я все хочу знати і все, що ми можемо робити, і конкретно все, що ми з Сашою можемо робити. Я думаю, ми з Сашою найбільше тут знайомі. І більше всього зараз з нас буде толку, користі. А ви його краще знаєте, ви його тут частіше бачите. А ми з ним спілкуємося, ми з Сашою спілкувалися весь Майдан. Я тобі дякую за моральну підтримку завжди. І, ну, так, ми кожен, майже кожен день, щонайменше 2 дні може бути перерва в розмові. Тому ми один одного не просто добре знаємо, не просто друзі. Ну, мені спокійно з Сашою робити багато гарних речей. І говорю про це публічно, спокійно, тому що зараз дуже обережно взагалі ставлюся до людей. Після всіх подій ми от навіть зараз говорили, зміни, які відбулися на Майдані, вони так чи інакше повинні привести до всіх змін, які ми хочемо. Якщо ми просто собі зробимо, знаєш, в архів покладемо фотографії з такою кількістю вбитих людей, і це ні до чого не приведе. Ну, я сама собі не зможу відповісти, навіщо я витратила стільки зусиль, чому я відмінила всі концерти, чому я займаюся зараз всім цим. Останні сили я так збираю іноді, і так прокидаюся зранку, і так важко вже. Я встаю і говорю, ну, Руслана, потрібно тобі чи не потрібно, це не важливо, це потрібно Україні. Я знаю просто, що всі зараз так роблять. І, напевно, немає людей, які б сьогодні так просто відключилися, абстрагувалися, сказали, окей, це вже не моя справа. Ви ж тебе бачили на Майдані, знали, знають всі, що ти робила, як ти робила. Але от зараз якась така відбувається, не знаю, перетягування. Тобто ти був, ти не був, так? Тобто починають ділити людей на тих, хто кого бачили там. Хтось активно брав в тому участь, когось в тій мішанині, в тій кровавій бійні не бачили просто. Щоб ти от могла відповісти таким людям, які починають на таких речах? Тобто, а де ти, от, хто в Райкіна було, де ви були? Мені здається, це не потрібно робити. Люди добрі, це настільки неважливо, хто де був. Я розумію, що зараз хочеться поговорити, можливо, навіть подорікати один одному. Мені найважливіше, щоб ми взагалі гуртувалися. Чим українці прославились на весь світ? Єдністю. Чим ми прославилися, чому від нас йде така сила? Тому що це в першу чергу йде сила від людей, які разом об'єднуються і роблять просто спільні речі.
Взагалі не має значення, де хто якою мовою говорить, в яку церкву ходить, якого які погляди. Зараз найважливіше, що тільки може бути, це все залишити, все відкинути. І бути разом, ну попри все, як би не хотілося постояти там, посперечатися десь на базарах, десь в кав'ярнях, ще щось там, ну це треба відкидати, інакше ми ніколи так не зробимо. Очевидно, все, що, про що зараз може мріяти Кремль і Путін, спецоперація проти України дуже складна, і він як КГБшник взагалі, ми ж бачимо, що таку велику війну він не може вести, він якраз може вести такі терористичні спецоперації. І якщо ми порозвалюємося, то їм все вдасться. Це їхня якраз тактика по відношенню до України, отакими точечними діяти по регіонах і розвалювати, розтягувати ті регіони в різні ці. Франківщина взагалі має триматися як одне ціле. Я навіть собі не передбачаю, що тут могли би бути якісь сперечання, де, ну, вже де був, там і був. Але головне, де ми зараз? Головне, що ти робив, та не де ти був, а що ти робив? Ні, я би сказала так, головне, де ми зараз? От де ми зараз знаходимося, це найважливіше. Багато людей могли отямитися, багато людей могли прийти і сказати, так, ми були сліпі, ми не розуміли, пропаганда, інформаційна брехня, ми взагалі не орієнтувалися, це було далеко, тепер воно вже тут, і небезпека вже практично всюди. Ніхто не є зараз у безпеці. Ніхто, навіть якщо ти десь вгорі, живеш в Карпатах, і там тебе хатка, і ніхто тебе там не дістане, немає такого безпечного місця, тому що око поклали на всю Україну. І зараз треба брати всіх людей, які вже довели, що вони щось можуть. По-моєму, Саша вже довів, що він може. Я не відповіла тобі на питання, я обов'язково поїду, ми будемо, все, що ми можемо разом робити, ми будемо робити разом. Ну, я хотів, власне, до того ж питання. Зараз я чув, що на Буковелі є такий реабілітаційний центр своєрідний створений. Тобто, яким чином туди люди потрапляють і ви знаєте, що якраз, з ними там роблять? Якраз перед тим, як відповісти на це запитання, хотів би сказати, що завжди в моїй риториці була чіткість. Люди, які є дзеркально чисті, які політично не заангажовані, і ті люди, які роблять реальні справи. Це ті мої партнери, з якими я піду, як кажуть, вогонь у воду. Руслана така є, я її навіть по-дружньому називаю «залізна леді», тому що це дійсно людина з невичерпною енергією. І те, що вона зробила для України, як особистість, надерто кажучи, навіть не можу зараз, не приходить якесь інше прізвище. Вона зустрічалась зі всіма, з ким тільки можна було навіть собі уявити. І тим самим, можливо, її та лепта була основною, чи одна з основних, яка дала можливість Україні сьогодні об'єднати весь світ навкруг нас. Що стосується майданівців, мені Майдан близький, Руслані Майдан – це, можна сказати, її місце проживання в досить великий час. Хочу сказати, що не можна забувати за наших героїв. Тому Буковель, якщо щось об'являє, чи Олександр Шевченко, я завжди тримаю слово. Оздоровлюємо майданівців, приймаємо біженців з Криму, приймаємо біженців з Сходу, фінансуємо багато різноманітних програм. Ну, тому що це наше зобов'язання, це лепта наша. І завжди соціальний, по рівню, скажімо, соціальної значимості, для себе я оцінюю бізнесмена. Якщо бізнесмен в жодних соціальних проєктах не участвує і заробляє тільки набуванням власних кишень, то, відверто кажучи, з таким бізнесменом мені особисто не по дорозі. Я буду переконувати, я буду робити все, щоб побільше народжувалось нових бізнесменів, нових політиків з тими поглядами, які тільки за Україну, тільки за розвиток України, тільки за знищення тої ганебної, страшної системи, яка є наслідком того СРСР. Ми, слава Богу, від нього звільнились і, слава Богу, перепрошую, побороли ту хунту Януковича і зараз, перепрошую, поборемо і того Путіна. Знаєте, і тих кричалок, що Путін такий, то це вже якраз і об'єднання навіть в Росії багатьох громадян за Україну і проти Путіна, це ще раз говорить про те, що ми йдемо в правильному шляху. І ще раз хочу підкреслити, хто порушує заповіді, той буде знищений. Однозначно був знищений Янукович, однозначно буде знищений Путін. Як на мене, Янукович ще не до кінця знищений, бо навіть от зараз от вас не виникає враження такого, що Майдан поступово якось так... Ви, Мавр, зробив свою справу, будь ласка, вступіться на бік, а ми тут будемо робити далі свою. Я впевнений, що буде ще третій Майдан, але такий, який не буде на Майдані, а буде в кожному місці. І тих всіх, які з попередніх
влад залишились, і тих всіх, які, перепрошую, перемальовувались в різноманітні партії, чи будучи у владі, чи в опозиції, їх народ просто в один момент знесе. От я зараз просто думаю про те цунамі, яке ще буде. Тому що на сьогоднішній день, вже пройшло декілька місяців після Майдану, ніяких змін я не бачу, як громадянин. Тому і, знаєте, не хочу просто протирати штани в Верховній Раді. Я просто хочу стати дієвим депутатом, який точно, я в собі впевнений, своїх принципів не зламає. А які зміни ви би хотіли дарувати? Як би ви хотіли їх побачити? Тобто це має яким чином статись? Знаєте, я би хотів створити, як бізнесмен, створити коридор для нових людей, для нових політиків. Мені не є така велика потреба сидіти в Києві чи там, ще раз кажу, протирати штани. Я би хотів створити передумови, так як колись були створені передумови в самому, перепрошую, забитому селі, для того, щоб розвивалась держава. Що це означає? Треба зробити все, щоб випадкові політики не приходили до влади. Я хочу зробити ту систему, яка є в Європі, в Америці. Хто би не був президентом, хто би не був сенатором, нічого змінити неможливо. Тобто там в першу чергу пріоритетом є народ і людина, а в другу чергу це вже держава. У нас все навпаки. От якраз з тої голови на ноги я хочу поставити Україну, в тому числі з такими патріотами, як Руслан. Я вам хочу за Майдан довести, закінчити. Нам завжди були на Майдані потрібні дуже сильні люди. Люди, яких не то, що важко зламати, а практично неможливо. І зараз, якщо ми не наповнимо політику, дієву політику новими людьми, вибачте, до одного місця, що ми стояли на Майдані. Я мушу так гостро говорити, і ви мусите сприймати мої слова такими, які вони є. Стояти було дуже непросто. І щоб воно так в смітник пішло, такий величезний потенціал людей, це просто нелогічно. Це втручання Бога вже не тільки в долю України, а в долю світу. І Україна сьогодні своєю розраховується своєю всією ситуацією. Ми своєю силою людей розраховуємося за весь світ. Весь світ сьогодні прогнив. Весь світ сьогодні прогнив і та безпека, і ті всі обіцянки країн-гаранторів, і все, про що були ці всі договори в Будапешті. Україна роззброїлася, відмовилася від ядерної зброї, показала такий величезний приклад світу, що ми готові відмовлятися від зброї. Ті країни-гарантори прогарантували нам все, і тепер ми побачимо, що їхні гарантії нічого не варті, бо ми тільки чуємо ту риторику, що ми обіцяємо, вам обіцяємо, та трошки Путіна вже... За останню добу трошки його вже припнули, але повірте, Путін не такий, що дасть себе загнати в кут. Ви вважаєте, що він, власне, дав назад? Мені здається, що це відбувається якийсь... В нього абсолютно чітка гра, і він собі може в кулуарах Обамі одне обіцяти, потім він буде діяти абсолютно по-інакшому. В нього сильний вплив в Німеччині, величезний, це я вам говорю, як людина, яка щойно приїхала з Німеччини. Я почала там говорити гострі слова і за Януковича, і за Путіна, почала пояснювати, що в Путіна є вся мотивація українців знищувати, бо вже заявлено, що українці – це частина великого російського народу. Як людина собі може дозволяти взагалі такі… Це є, я просто прямим текстом сказала, це є нацизм, це є сталінізм, це є шовінізм. Що би ви бачили, що з німцями вироблялося? Вони просто виключили трансляцію. Вони просто побоялися мої слова давати. Це при тому, що Німеччина вільна, демократична, вона дуже залежна від путінського газу. Невідомо, яка позиція у Франції. Все-таки Саркозі – це і ближчий друг Путіна, і така сама позиція Італії. Тобто Європа не є об'єднана так, щоб чітко зайняти позицію як політична одиниця і виступити проти Путіна. Більше того, Європа не є об'єднана навіть для власних виборів. В них зараз ще ми подивимося, як відбудуться вибори, але на що ми можемо надіятися? Саш, от підтримай мене в цій розмові. На себе. В першу чергу, Україна має бути самодостатня. І ми знаємо, що в нас є свої ресурси. І ми знаємо, що в нас є свої сили. Нам не треба, як жебрачками, стояти і постійно надіятися, що нам хтось якусь копійку капне. Слава Богу, що МВФ просто єдиний, хто встав проти Путіна, це МВФ на сьогоднішній день. Так, вони зайняли найбільшу гостру позицію і Конгрес американський. Оце я точно можу сказати. Так само, як деякі чіткі політики в Європі. І от на останній події, на якій я була в Атлантичній Раді в Вашингтоні, я чула дуже гостру
гостру риторику від Баросу. Мені дуже сподобалося, що голова Європейського парламенту, щоб він чітко сказав дуже гострі речі по відношенню і дуже захищав Україну. То може і правда, що українська революція – це є проєктом США? Українська революція – це є проєктом самих людей, і воно так було, і тільки мені не розказувати. Я від першого дня зі студентами, я бачила, як все починалося. Якщо ви вважаєте, що це є західна технологія, містер Путін, тоді перед вами сидить оця технологія. Я конкретно Руслана Лежичко. Це дуже смішно, і мені, коли говорять, що хтось вкладав це гроші, можливо, якісь були ігри, можливо, хтось вже довкола цього крутив якісь маневри. Я не виключаю навіть і тих, хто стояли з нами політики на Майдані. Я не виключаю, що в них теж були свої маневри. І, чесно, от мені сьогодні, кому хочеться довіряти, я буду довіряти своїм друзям. От і вам раджу зайняти таку позицію. Людей, яких ви 100 років знаєте, людей, з якими ви працювали і зробили якісь проекти, ви розумієте, що ці люди предметно можуть щось зробити, не говорять, що вони зроблять. Мені не подобаються люди, я можу називати прізвище, щоб ви розуміли, що я ні від кого не залежу. Можу не називати, це не є важливо. І дуже багато таких умніків, як я їх називаю, блогерів, які сидять і пишуть, от з ранку до вечора строчать ті поради. Ну, візьміть щось зробіть, покажіть, що ви зробили, хоч одне підприємство, покажіть, чи ви зробили ті робочі місця. Чому можна довіряти людям, які зробили якісь вже справи? Ти зробив скільки робочих місць? Скільки? Ну, 4 тисячі. 4 тисячі робочих місць. А мені, в регіоні 25 тисяч працюють. Мені сказали з середнього бізнесу люди, це дуже важлива зараз розмова, то про що ми говоримо. Мені сказали люди, що вже вважається серйозна людина в Україні, яка зробила 300 робочих місць. Хоча б 300 робочих місць ти забезпечив, ти маєш право говорити за долю країни. Тому що ти вже створив ці робочі місця, ти платиш податки, все, ти маєш право говорити, визначати, якимось чином впливати на долю держави. 4 тисячі робочих місць – це більше, ніж достатній приклад. Все, я пропоную на цьому вже і визначити твою роль в регіоні, і визначити твоє призначення для регіону, тому що цим вже все сказано. Тим більше, ти піднімаєш взагалі престиж регіону. Я вибачаю, що я на тим, і просто Саша дуже такі близькі друзі і однодумці по багатьох питаннях. І я молюся на твою силу, тому що фактично Карпатам, Карпатському регіону необхідні амбіції. Саме такі амбіції, як в тебе, і таких людей, які піднімають цей регіон. І Львівщина, і Карпати, і Франківщина. Люди, ну це такий шанс не використати. Це ми вже ніколи за своє життя, ми вже такого шансу не отримаємо. І повірте, що це вже третя революція, рахуйте від 90-х років, якщо рахувати незалежність, це вже третя революція. Бог любить трійцю. Давайте, щоб ми не мали потрясінь, і тим більше, щоб ми не втрачали людей. Ну, а як оця заява тобі про те, що якщо хтось із кандидатів на найвищий пост не виграє, то буде черговий виток революції вже, це, тобто... Послухайте, я вам хочу сказати, самі люди роблять революцію. Таке враження, що... Ну, не треба гратися в Леніна. Не треба гратися в Леніна. Ленін нічого би так само не зробив, якби сила людей. Революцію роблять не політики, не лідери. Революцію роблять люди. Це відома фраза, так, про те, що роблять задумують романтики, втілюють. Ну, ми, знаєте, коли ми зробили Майдан? А користають відомо хто. Я не знаю, Саша, чи ти пам'ятаєш цей момент. Ми зробили Майдан, коли ми вийшли зі студентами і оголосили вже Майдан Незалежності без політиків. Ми зібрали Майдан без політиків. І це був довгий час конфлікт. Якщо ви пригадуєте, як починався Майдан, був довгий час конфлікт. Аж поки політики не зрозуміли, що дійсно величезна сила вже стоїть на Майдані, і не було варіантів, як просто приєднатися до Майдану. І через це мене дуже сварили. Я пам'ятаю, як і всі наїзди політиків на мене, я пам'ятаю прекрасно, як вони, що вони думали про нас зі студентами. Але я вам хочу сказати... А що вони думали? Можете нам озвучити деякі моменти найбільш толерантні, що вони про вас думали? Якось воно так залишилося. Ну, можна без прізвища, але цікаво. Це негатив, мені не хочеться повертатись до нього. І, чесно... То, що у Львові ми бачили, чули, принаймні, ту фразу. А от в Києві не все було чути. Ну, не всім подобалося. Тим більше, що, знаєш, на мене ще всі дивляться і думають, а буде в неї політична амбіція чи не буде. Я всіх так заспокоюю, що я адекватна людина. І мені... Їхні плани. І їхні плани, я не забираю їхніх... Зрештою, ти вже була в парламенті, тобі то вистачило. Наїлася дуже багато.
Хоча якісь корисні речі, я тоді відновлювальну енергетику почала стимулювати і дуже хотіла, щоб в нас була енергетична незалежність. У мене, до речі, хата не вживає жодного міліграму путінського газу. У мене за рік, якщо ви подивитеся, дай Бог, щоб я 4 гривні сплатила. Ми поставили собі сонячні батареї, поставили собі 2 вітряки з чоловіком і навіть не хочемо залежати від треба внести законопроект в парламент про те, що треба податок платити з сонця і з вітру. Зелений тариф неможливо отримати, тому що в Клюєві була така корупція на цю тему, і треба нам піднімати ці всі питання, але це все взагалі, в майбутньому. До речі, питання серйозне, залежність від енергоресурсів не тільки північних агресорів в даному зараз випадку, а взагалі власна енергетична незалежність. Наскільки це реально і наскільки це складно зробити на державному рівні? Ну, Саша, знаю, ми спілкувалися. Саша, я кандидат, Саша завжди дзвонила із Америки, були... з Європи. У мене було 2 меседжі, а потім я хочу, щоб Олександр сказав свою думку. А в мене в Америці, в Конгресі, коли я прийшла, у них було перше слухання щодо енергетичної незалежності регіону, і Америка визначалася тоді, щоб надсилати цей сланцевий газ. І другий в мене меседж був це в Європі, коли я просто благала і зверталася до німців і до європейців. Зрозумійте просту річ, європейці, вам Путін не дарує цей газ, ви за нього платите. Тому вже так молитися на газ Путіна і на Газпром, це є нонсенс, тому що ви платите зі своєї кишеньки, свої ж власні гроші. Енергетична незалежність регіону необхідна. І мені здається, вона почнеться для всієї Європи. Європа почне розкодовуватися з України. Україна сама перша покаже Путіну те, що співають наші ультраси. Не пішов би ти, Путін, як показують картинки, туди, і ще раз туди. І, власне, холодно людям просто. Да, треба грітися отак. І це все треба показувати йому і не стидатися. Я не бачу в цьому нічого поганого. Тим більше, що в нас накипіло, і жодна, напевно, нація світу би не витерпіла такого знущання, як терплять українці сьогодні. І ми ще проявляємо величезний героїзм не тільки на Майдані, але ще й в стриманості, що нас неможливо спровокувати на війну. Дякую тобі, Боже, що ти нам подарував таку ментальність. Наймиролюбнішу в світі. Енергетична незалежність, мені здається, це є взагалі стратегія України. І як би там, що там Європа собі далі визначить, це вже питання європейців. Але для України енергетична незалежність – це одне з ключових питань. Не просто тому, що ми платимо там гроші «Газпрому», не тому, що вони над нами знущаються і постійно опускають наш імідж в цьому плані. А ніхто, напевно, не забув, як на Новий рік нам відключили газ. І це було просто знущання над цілою країною. Поки Путін, в Європі відключали поки газ, Путін, нібито через нас. Поки так? Путін відчуває себе через енергетичну залежність України, відчуває себе господарем України, а він тільки так себе сприймає, що йому належить атомна енергетика, йому належить Укркосмос, йому належить вся схема. І поки в нас є політики, які з ним домовляються, і ми абсолютно розуміємо, що і будуть домовлятися, то ми не будемо мати незалежності ні в якому варіанті. Всіх тих політиків на пенсію, дуже їм дякую, вони багато що зробили, але я вважаю, що їм треба відкривати свої фонди і робити благочинні проекти, вкладати кошти в розвиток країни, вони зроблять не менше. Зі своїм досвідом, зі своїм, як то кажуть, бажанням робити далі, нема проблем. На пенсію за віком чи на пенсію за прізвищем, що ти пропонуєш? Якимось чином треба визначити. Я пропоную зараз всім політикам адекватно і дуже, не моя справа відправляти когось на пенсію, я так, вже в емоціях говорю. Але не буде відвертої в нас розмови, не буде демократії. Демократія складається з того, що ми говоримо ті речі, про які ми думаємо, не підбираємо слова зашугано, і в тому і є знищення Радянського Союзу, що ми один одному будемо говорити в очі все, що ми думаємо, але бажано конструктивне. Є проблема в Україні, що ми багато критикуємо, і на тому руйнується конструктивність, тому що ми ламаємо,
і раціонально ламаємо все. От ми зачистили зараз все. А давайте тепер почнемо будувати, тому що зачистити – це одне. Зрівняти з землею – це одне. Але давайте тепер ще щось поновлювати. Час є... критика – це є просто брехня. Іноді критика є неконструктивна. Тому я зараз не хотіла би займатися саме такою неконструктивною критикою. Хто кому треба піти на пенсію, той хай йде. Кому не треба, хай далі продовжує. Але політиків, які поставили Україну на коліна через паскудні домовленості, в тому числі через енергетичні контракти, я пропоную їм подякувати. Тому що так чи інакше, це і за них ми зараз страждаємо, що Путін так відноситься до України. Це наші політики нас опустили. Жодного разу самі люди не дали причини Путіну так до себе відноситися. Ніде ми не дали зрозуміти, що ми готові, вибачте, руки-ноги розставити і майте нас як хочете. Жодного разу український народ такого прикладу не дав. Ні Донецьк, ні Харків, ні Одеса, ні Львів, ні Франківськ. Жодного прикладу. Але політики так. Це політики. Ми маємо зараз результат їхніх договорів в Москві. Але ж ми знаємо таку фразу, що народ заслуговує на ту владу, яку має, що з цього приводу. Ну, знаєте, я хочу трошки повернутися до того, що Руслана говорила. І, знаєте, така ключова, класна фраза в тебе була про те, що хай політики добре задумуються, чи їм треба йти у владу, а не займатися якимись благодійними речами, ну, які вже були багато років в політиці. Я дійсно хочу застерегти їх, тому що, знаєте, може настати момент, коли та третя хвиля їх просто фізично змете. Просто всіх підряд. І тому не треба давати, не треба дати народу спокуситись на такі речі. Чекати ще, да, коли це станеться. Потім, що стосується першої твоєї тези, я прекрасно пам'ятаю, що починалось. Майдан, непідписання угоди з ЄС, побиття студентів, і потім твоя боротьба з тими, перепрошую, навалом Беркута. Аж потім десь з'явилися політики. Це десь було в кінці грудня, напевно. Я за цим прекрасно слідкував, в багатьох речах приймав активну участь, особливо в попередніх ЄСовських цих всіх речах. Своїми партнерами ми переконували деяких осіб, що треба таки підписати цю угоду, інакше вам буде крах. Але, на жаль, не прислухались. Ну і добре, що не прислухались, тому його знесли остаточно і безповоротно. Хотів би сказати, підтримати також тебе, Руслана, в тому, що ніхто нічого не зробить, якщо ми самі себе не переконаємо, що ми можемо. Абсолютно. Знаєте, навіть віра без справ мертва. Не може бути так, знаєте, фарисейство, що ми самі кращі і тому заслуговуємо на якусь манну небесну. Ні. Ми повинні працювати, але ми маємо сьогодні шанс. Тому дійсно, що Бог любить Троїцю, і нам Бог такий шанс дав. І Майдан переміг український народ разом з Богом. Абсолютно. Ніяк інакше не буде. Абсолютно. Це тільки єдине. Отак ми всі до цього і ставимося. А ресурс в регіону величезний, Саша, я впевнена, що тобі, як нікому, відомо це. І брати зараз на менеджерську роботу по обслуговуванню достатку і процвітання регіону, я вже так собі дозволю формулювати речі, треба людей, які знають і вже підкреслили цей ресурс. Брати постійно заробітчан і голодних в владні структури вже люди, ми вже наїлися, ми вже надивилися, коли приходять голодні, дивляться на гроші, і їм зносить дах, і вони зупинитись не можуть. Зараз, от, наприклад, войнушки через що, навіть в Західній Україні, оці призначення людей, які не погоджуються з громадами. Люди говорять, дайте нам тих, кого корупція. Ми хотіли би бачити, це та сама корупція. А їм все одно спускають патова те, що... Це та сама корупція, те, що Саша сказав, вже пройшло стільки часу, а змін немає. Корупція, далі корупція, ті самі. Це ми зрозуміли, це діагноз. Чим лікувати? Як лікувати? Знову палити покришки? Новими політиками. Виносити їх новими політиками. Новими політиками, які будуть приймати рішення. От щоб тих, як кажуть, ті, що спускають ті папери, треба їх просто переобрати. Критична маса має помінятися, просто прийти мають прогресивні принципові політики. Прогресивні принципові, я підкреслюю на цьому слові, прогресивні не в розумінні, що вони будуть експериментувати. Прогресивні – це означає, що люди візьмуть сучасні вже технології, сучасний підхід до всього, і до економіки, і до облаштування, до самоврядування. Зараз тим більше така небезпечна тема – це децентралізація. Ну кому ви зараз ту децентралізацію віддасте? Якимось, як на сході України, вони зараз сидять і думають, як себе з нових церків поробити, чи нових князів, не знаючи там, де той Єфремов дівся, куди він втік, але вони таким принципом зараз і хочуть діяти далі. Добре, нові політики, вони є? Чи вони звичайно, ще... що є. Сидить їх... перед вами.
ми говоримо глобально за Україну. Я безумовно хотів би додати. Бо кажуть, що знову йдуть ті самі люди. Ви знаєте, ота влада, яка ви їх називаєте ті самі, якщо та влада нова, чи один президент, чи другий, не зробить все разом з Верховною Радою, щоб на протязі оцього року, який триває, якщо вони не зроблять перевиборів всіх рад, всіх мерів і так далі, і інших чиновників, і не створять передумови саме для децентралізації. Тому що спочатку мають відбутись президентські вибори, потім розгін отих всіх старих, перепрошую, рад, і вже на новій базі потрібно робити кардинальні, швидкі, нові зміни. У нас на це все, по моїм підрахункам, 8-9 місяців. Якщо ми цього не зробимо, то переконаний, що ті політики, які сьогодні будуть в високих кріслах, будуть з тих кабінетів вилітати. Ні, буде гірша ситуація, буде так і третя хвиля, і ми знову будемо розраховуватися людським життям. Краще до цього не доводити. А то, що третя хвиля буде, якщо не буде цих змін, це гарантовано. Люди не витерплять цього. Є дуже багато людей, які самі собі сказали, ні, вже так ми не залишимо це ніколи. І таких людей багато. А в політиці є принципові люди. Просто, розумієте, ми коли йдемо голосувати, ми трошки не завжди включаємо до кінця мозги. Нам треба дійсно навчитися розрізняти, хто є хто. І у нас є пропаганда, Руслан. В нас є пропаганда. І в нас вміють так накрутити людям мозги, що вони не знають, за кого йти голосувати. Але коли ми самі приведемо вже до влади нормальних людей, тоді ми можемо піти спокійно спати. Нам треба розбиратися до кінця, хто є хто, і перевіряти, послухайте, завжди є проста така річ, як аналіз діяльності людини. Чим займається зараз багато антикорупційних комітетів, яких особисто я знаю в Києві, які мені допомагали готувати матеріали, що я в січні їздила і по всій там Європі показувала, кому треба санкції. Я ж теж не просто так говорила якісь прізвища. Я теж мала величезну небезпеку, але я знала, що мені в руки потрапляли дійсно реальні документи від цих комітетів, які ведуть розслідування. Завжди легко перевірити будь-яке прізвище. От ви йдете за когось голосувати, будуть парламентські наступні вибори, завжди треба подивитися, який за людиною йде бекграунд. Тобто, що, якщо в неї хоч трошки в біографії є натяки на корупцію, якщо та людина скакала з партії в партію, чи там якісь інші речі робила, все, дякую. Нема чого цій людині давати шанс, навіть якщо вона зранку до вечора по телевізору. Думати і перевіряти. Дякую вам за розмову. Дякую. Олександр Шевченко, Руслан Нележичко були в цій студії. Дякую за увагу. До зустрічі.